Дякую, Яно. Так, ми продовжуємо. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Російські війська намагаються відрізати Сєвєродонецьк від підконтрольних Україні територій. Напередодні ворог знищив ще один міст, що сполучає цей населений пункт із сусіднім Лисичанськом. Це вже друга розбомблена переправа. Відтак, із Сєвєродонецька тепер лишився лише один вцілілий міст, розповів очільник Луганської ОВА під час марафону «Єдині новини». Вони хочуть повністю відрізати Сєвєродонецьк від можливості або вивозити людей, або підвозити туди БК та підсилення. І, скоріш за все, що сьогодні-завтра вони будуть кидати всі резерви для того, щоб захопити місто, а можливо і в інших напрямках для того, щоб перерізати і остаточно контролювати трасу Лисичанськ-Бахмут. Але поки успіху не мають. Сергій Гайдай наголосив, Сєвєродонецький завод «Азот» не заблокований і жодні перемовини з окупантами про начебто звільнення звідти наших військових не ведуться. Це черговий фейк, який поширює російська пропаганда. Бої наразі точаться біля заводу та на сусідніх вулицях. Тим часом на Донеччині за минулу добу російські війська вбили двох мирних жителів, ще 10 людей поранені. Знаєте, я була на цій кроваті, мене підкинуло отак. Ми спали. Муж там був, я подскочила, гляжу, огня падають такі. Я швидше вискочила, його, Саша, вискакивай, от в чому були вискочили. Будинок просто вигорає, техніка вигорає, автомобільна, все знищується. Навіть двері всередині будинку через вибухову хвилю випадають і пробиваються одразу декілька стін, як кажуть жителі. Тільки завчора внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено 15 приватних будинків, коксохімічний завод та електропідстанція, внаслідок чого без світла залишилося більше 300 населених пунктів. Гатили з ураганів, артилерії, а по вугледарській громаді вдарили касетними снарядами. 22 людини поранені внаслідок ракетного удару по Чорткову на Тернопільщині. Серед постраждалих і 12-річна дитина. Усі потерпілі в задовільному стані, повідомили в адміністрації області. Напередодні ввечері з акваторії Чорного моря російська армія випустила 4 крилаті ракети. Ворог поцілив у військовий об'єкт та житлові будинки. Внаслідок удару пошкоджено 4 п'ятиповерхівки, перебитий газогін. Місто залишилося без газопостачання. Подачу блакитного палива обіцяють відновити до кінця дня. Українські воїни продовжують демілітаризовувати окупантів. За допомогою безпілотників українські армійці зафіксували скупчення ворожої техніки і вгатили по окупантах. 14 танків та 2 бойові машини піхоти перетворилися на залізяча. Відеоатаки на росіян опублікував Центр спеціальної тактичної підготовки «Білий Вовк». Нині найбільших втрат ворог зазнає на Сєвєродонецькому та Бахмутському напрямках. Загалом, з початку інтервенції РФ Росія втратила понад 32 тисячі солдатів, 1430 танків, майже 3500 бойових броньованих машин, 715 артилерійських систем, 226 реактивних систем залпового вогню, майже сотню засобів протиповітряної оборони, 212 літаків та 178 гелікоптерів, понад 500 безпілотників, 125 крилатих ракет і 13 кораблів. Сьогодні рано вранці в тимчасово окупованому Бердянську пролунало 3 потужні вибухи. Половина курортного міста одразу залишилася без електрики. Рвонуло та зайнялося на одній з трансформаторних підстанцій. Вибух був і на території колишнього заводу. Місцеві ЗМІ повідомляють, що знищено багато військової техніки окупантів. Тамтешні колаборанти спершу заявили про теракт, а згодом поспіхом почали казати про коротке замикання. Про обстановку в тимчасово окупованому Бердянську в ефірі «Національного марафону» розповів представник міської ради Даніїл Водолазький. Розуміємо, що там відбувалося, і орки скривають той факт, що зараз на території колишнього заводу першотравневого, це практично центр міста, палають військові автомобілі з позначками Z. Представники, робітники Запоріжжя Обленерго, які лишилися на окупованих територіях, зараз намагаються поновити роботу. Частково координуються віддалено із самого офісу Запоріжжя Обленерго, але місто частково, навіть більша частина міста зараз ще знаходиться знеструмлена. Вийшов також з ладу місцевий провайдер
і провайдер «Укртелеком». Напередодні в Енергодарі, за повідомленням тамтешніх телеграм-каналів, місцеві партизани тишком знищили двох патрульних з окупаційного війська. Сьогодні місто енергетики відзначає своє 52-річчя. З цієї нагоди енергодарські тероборонівці з передової пообіцяли, що деокупація вже скоро. Шановні енергодарці, зараз ми боронимо місто Запоріжжя, але ми готуємось до наступу і ми чекаємо наказ на наступ. Україна буде звільнена, Енергодар буде звільнений. У тимчасово окупованому Мелітополі загарбники від учора заходилися готуватися до Дня Росії. Розвісили містом банери та прапори і навіть почали видавати російські паспорти. Щоправда, охочих отримати документ виявилося геть небагато. Самі окупанти кажуть лише про 30 людей. Без Херсонського та Запорізького вперше за часи незалежності більша частина України не побачить ранніх овочів з півдня. Лише Херсонщина щорічно забезпечувала половину ранньої продукції в країні. Тепер, коли регіони тимчасово окуповані, ціни підстрибнули до небачених раніше показників. Чи здорожчають овочі ще та чи чекати дефіциту товарів, розбиралася Аліна Матвійчук. Продавчиня Олена торгує уже років зо 30, але таким свій прилавок бачить уперше. Половини продукції просто немає. Асортимент дуже змінився. Йде перша пліоночна білозірка. Її нема. Чого? Вона в основному росте на території Херсонщини. Нема польових помідорів, які ростуть під пленкою. Ось у носик появився з Ніколаївської області, але херсонський він смачніший. Його було б більше, він би був дешевший. Нема першого пленочного гірка. В цю пору він має стоїть там 15-8 гривень. Зараз стоїть, от у нас 55 стоїть, але це не наш огірок, це імпортний огірок привезений. А ось де наші українські огірки. Город Енергодар. Окупована територія. Дивіться, як хорошо ми вибрасуємо красиві огурці. Фермери змушені викидати тонни огірків, капусти, цибулі, кабачків, бо окупанти не пропускають їх з тимчасово окупованих Херсонщини та Запоріжжя у напрямку територій підконтрольних Україні. Ранні овочі значною мірою, десь більше ніж половина, надходили саме з Херсонської області. І відповідно, певною мірою ми відчуваємо і в окремих регіонах дефіцит, і здорожчання цієї продукції. Та ціни підскочили на всі овочі – і ранні, і минулорічні. На це є кілька причин. Окупація частини південних регіонів, подорожчання паливно-мастильних матеріалів, закриті порти, а відтак імпорт, який наразі перекриває нестачу продуктів, їде лише фурами та залізницею, а це дорожче і довше. Ціни найбільше зросли на ранні овочі з борщового набору – майже на третину. Нині кілограм молодого буряка на базарі стане у 80 гривень, моркви та цибулі по 50 за кіло кожної. Який відсоток займав саме Херсон, Запорізька область на ваших полах? Відсотків 70-80 точно. Херсон саме перший завжди був, і в нього був гарний вибір такий і по цінам, і по товару. Нині ж вибір радше між свіжим, недосяжним і старим уціненим, бідкається пенсіонерка пані Галина. Ось помідори по 20 гривень. Ось бачу помідори. І огурці по 20 гривень. Більше я не зможу нічого купити. Бо для пенсіонерки це мене дуже дорого, десь до середнього віку. Людей на базари мало, люди ходять, як на прогулянку, мало що хто купляє. Але продавчиня певнить, потроху ціни все ж приходять до тями. Постачання налагоджується. Помідорчики, ось це Турція. 85-90, отака зараз їх ціна. Хочу вам сказати, що буквально за дві неділі поставки цих помідорчиків стало набагато більше, бо, скажімо, 2-3 неділі назад зовсім було мало товару, тому він теж був дуже дорогий. А так як зараз його більше стали постачати, тому він теж впав у ціні, скажімо. Він був і 120, і 130. Ринки поступово заповнюють продукти з Молдови, Румунії, Польщі, Туреччини, Болгарії, Єгипту. Є і вітчизняне – Одещина, Миколаївщина, Закарпаття, Житомирщина. Тож ціни скоро повстимуть потроху вниз. Дефіциту, кажуть, не буде. В цілому ми не очікуємо, щоб ми могли в Україні мати системне явище, таке як дефіцит. В середині червня ми вже побачимо стабілізацію, а уже серпня, тобто коли почнеться збирання урожаю, масове збирання овочів урожаю, тут ми побачимо навіть зменшення
цін. І хоч масовий дефіцит на українських полицях не пророкують, улюблені мелітопольські черешні, херсонські помідори і кавуни цьогоріч, скоріш за все, не доїдуть в підконтрольні Україні регіони. Зараз у нас турецький кавун, але я дуже-дуже сумую за нашим скадовським кавуном. Я з ними проробила 24 роки. У турецького кавуна він солодкий, він ароматний, але в нього нема нашого херсонського. Ну нема. Може, якийсь там Ніколаївська область привезе кавун. Не знаю. Не можу нічого сказати, ніхто не знає, що буде. Так що хай кінчається війна, хай возродиться наша земля, хай Україна вільна буде. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Шахрайську схему «Ваш родич у полоні» заблокувала СБУ на Запоріжжі. Зловмисниками виявилися нещодавно звільнений з в'язниці мешканець тимчасово окупованого Маріуполя та жителька Запоріжжя. Вони моніторили соцмережі і телефонували рідним воїнів Збройних сил України. Пропонували за великі гроші нібито визволити з полону, організувати розмову чи доправити тіло загиблого родича. При обшуку у підозрюваної виявили 250 000 гривень. Розцінки різнилися і в більшості випадків залежали від емоційного стану родичів. Серед псевдопослуг, які пропонували шахраї – телефонна розмова з полоненим, за яку просили від 10 до 50 тисяч гривень, визволення із полону, яке оцінили у суму від 50 до 200 тисяч гривень, а також перевезення тіла загиблого до 10 тисяч гривень. Звичайно, що жодну із цих міфічних обіцянок зловмисники не могли виконати. У Службі безпеки наголошують, над питанням звільнення військовополонених працюють виключно органи державної влади. І вимагання грошей за такі послуги – це кримінальний злочин. Співробітник Генштабу України на підпитку відкрив вогонь у житловому кварталі, ледь не поціливши в дітей. За це його вже відсторонили, заявив міністр оборони Олексій Резніков. Очільник відомства на своїй сторінці у Фейсбуці так відреагував на ситуацію, що сталася в п'ятницю. Сп'янілий генштабівець та його родич спричинили ДТП у столичному житловому комплексі. Коли охоронці намагалися з'ясувати, що сталося, та заспокоїти порушників, отримали погрози, зокрема пістолетом. Нетверезий чоловік відкрив вогонь, коли неподалік були діти, але, на щастя, ніхто не постраждав. Поліція затримала порушника на місці, з'ясувалося, що це був керівник одного з підрозділів Генштабу. Про результати службового розслідування, які розпочали у зв'язку з інцидентом, громадськість обов'язково повідомлять, запевнив міністр Олексій Резніков. Останній день Росії. З таким гаслом біля посольства РФ у Києві прийшла акція протесту проти держави-агресорки. Сьогодні, 12 червня, країна-окупант святкує День Росії. Тож символічно десятки мітингувальників у столиці України нагадали про злочини загарбників і принесли під посольство привітання – траурний вінок, присвячений РФ. Серед учасників були, власне, і громадяни Росії, які засуджують вторгнення в Україну. Один з них приніс кулі російських військових, зібрані на території звільненої від загарбників Київщини. Інший прийшов у вишиванці і публічно спалив свій російський паспорт. Це був паспорт громадянина Російської Федерації. Зараз він ніяк мене вже не відображає. От офіційно Росії чи не єдиний, хто прислав привітання – це диктатор КНДР. Опальний в усьому світі лідер Північної Кореї Кім Чен Ин висловив повну підтримку політики і дій Росії. Про це він написав у вітальній телеграмі Путіну і зазначив, що сподівається на розвиток відносин між двома державами. Геть інше вітання отримала Росія від представників демократичного світу. Так, міністр закордонних справ Латвії Едварс Рінкевич побажав Москві поразки в Україні та відмови від імперських амбіцій. Сьогодні Росія відзначає День Росії. Бажаю поразки в агресивній війні проти України, відмови від імперських амбіцій та побудови сучасної демократичної та правової держави. Вкусна і точка. Так назвали ресторани в Росії, які прийшли на заміну Макдональдсу. Американський фастфуд 16 травня оголосив про остаточний вихід з країни через війну, яку росіяни розв'язали в нашій державі. Сьогодні там відкрили перших 15 альтернативних ресторанів. У Москві на вході в заклади фастфуду одразу вишикувались велетенські черги. Що ж до меню, його геть не змінили, просто прибрали спогад про Макдональдс. Так само і досі продають усі соуси і просто логотип американської мережі замастили маркером. А пакування для картоплі лишили просто білим. Колишня форма і в працівників нема лише нашивок американського бренду. Що ж, і марафон триває. Наступний випуск за 15 хвилин.